Не тільки на мою думку, це на думку керівника фінансового департаменту. Мінус у нас 65 мільйонів, здається, збільшується вилучення із обласного бюджету, тому що в кінці минулого року деякі підприємства заплатили ПДФО під кінець року. У нас 60 мільйонів виникла така сума вилучення з бюджету. Плюс у нас зменшена кількість на дороги. Зменшена субвенція, тобто десь під 200 мільйонів у нас за мінусом в бюджеті 2021 року в порівнянні з роком 2020. От, виходячи з цього, от такі у нас цифри і такі тенденції на рік прийдешній.